твій обіймах ночі земля дрімає. О Боже, любий, яка краса! Яскраво місяць висоті сяє, а небо чисте, немов роса. Про що стихенько шепочуть зорі, це небо повне незримих див. Та що це сталося, це стан просторі, порушив тишу чудовий спів. Його почувши, земля зригнулась, на мить замерла від цих чудес. Пташки й дерева від сну проснулись, земля приймає гостей з небес. Збулись нарешті слова пророчі, в людському тілі зійшла любов. Коли все спало в обіймах ночі, на землю з неба Христос прийшов. Коли дивлюсь я на ці події, міцніє віра моя, любов. В грудях серце моє радіє, це заді мене Христос прийшов. Лишив простор є славу неба, на хрест піднявся, щоб там вмирать. Тепер повірить йому лиш треба, і дар спасіння його прийнять. Нехай це славне різдвяне свято, забувши зло і лишивши гріх, прийде до Бога людей багато, бо Він сьогодні спасає всіх. Христос родився, нехай лунає, хвала й подяка йому від нас, хай все творіння йому співає у цей чудовий різдвяний час. Амінь.